Вітаю вас в ефірі. Випуск найважливіших новин станом на 5 вересня. В студії працює Олександра Балух. Що мої колеги підготували для вас сьогодні? Дізнаєтеся далі. Скорочення зарплат, пенсійна реформа, проблемні питання, шляхи вирішення, вірус АЧС, мор свиней, за кордон із затримкою, величезні черги, реабілітаційний центр, коли будівництво, безпека на дорозі, відпрацювання плану, творчі діти, ромська художня школа. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман повідомив, що уряд завершує роботу над проектом закону про держбюджет на 2018 рік, і він буде внесений на розгляд Верховної Ради 15 вересня. Він зазначив, що пріоритетами бюджету є децентралізація, підтримка реального сектору економіки, медицина, оборона, будівництво доріг. Так, за його словами, на охорону здоров'я додатково Кабмін має намір виділити 10 мільярдів гривень. 5% від ВВП піде на фінансування української оборони. Крім того, збережеться фінансова децентралізація, передбачається і підтримка реального сектору економіки з точки зору програм підтримки української промисловості, фермерства. Цього тижня свою роботу розпочала Верховна Рада України. Сьогодні, 5 вересня, відбулася чергова сесія. Депутати нарахували близько десятка євроінтеграційних законів для ухвалення у рамках зобов'язань перед Європейським Союзом. А також виокремили проекти, прийняття яких чекає усе місцеве самоврядування, зокрема, сотні об'єднаних територіальних громад і тисячі громад, які ще в процесі об'єднання. Зокрема, закони необхідні для формування спроможних ОТГ, ефективного районного рівня адміністративного територіального устрою, ефективної служби в органах місцевого самоврядування, розвитку інституту старост тощо. Ціни на продукти, комуналку, різні товари ростуть чи не щодня. А зарплати, якщо не просто стоять на місці, то взагалі скорочуються. І ще одне не менш проблемне питання для українців – це пенсійна реформа. Люди кажуть, до Європи нам ще далеко. Чи збираються вирішувати болючі питання на державному рівні та які пропозиції надходять з уряду – далі у сюжеті. Команда радикальної партії на чолі із Олегом Ляшком наразі пропонує антикризовий план подолання економічної прірви, в якій є Україна зараз. Основними питаннями, які бентежать людей на часі, є зарплатні та пенсії. Що стосується зарплати, ми наполягаємо на тому, що треба далі підвищувати мінімальну зарплату. З 1 жовтня є відповідний законопроект, ми пропонуємо встановити мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. Люди, в свою чергу, вже знають, які зарплатні хотіли б мати. Мінімум треба мати хоча 12-15 тисяч гривень треба мати для сьогоднішньої системи, нашої ціни. Які наші ціни, відносно наших цін, це мінімальна пенсія має бути хоча 15 тисяч. Я думаю, що десь в районі 5. Такою, щоб люди жили достойно. А для цього необхідно підняти хоча б в 10 разів. Люди повинні мати за що виплачувати комунальні послуги, люди повинні жити так, як живуть в Європі. Проте до Європи Україна поки що наблизилася лише цінами. Європейські стандарти зовсім другі, не так, як наші. Бо, по-перше, і зарплата там більша. А ми кажемо, ми йдемо, бо там у Європі стільки ціна, а у нас має бути теж така ціна. Не менш нагальним є питання пенсійної реформи. Пенсійна реформа має переслідувати одну мету – підвищення, осучаснення і перерахунок пенсій, а не підвищення пенсійного віку і страхового стажу, як це пропонує влада. Говорять також і про те, що прийняли рішення про перерахунок пенсій для людей з великим робочим стажем. В результаті підвищення мінімальної зарплати ми маємо перевиконання доходів бюджету пенсійного фонду. Немає потреби тягнути далеко. Давайте на цьому тижні приймемо рішення, перерахуємо пенсії для людей з великим трудовим стажем, щоб не було урівнялівки, щоб люди отримали нормальну пенсію. Люди також погоджуються, що надбавка за більшу кількість відпрацьованих років має бути. Після кожного більших років відпрацьовані, скажімо, 3-5 років, повинна бути надбавка. Процентна надбавка за відпрацюючи більшу кількості років. Це повинно бути йти до пенсії. Містяни розмірковують над тим, з якого віку варто йти на заслужений відпочинок і чи можна продовжувати працювати після настання пенсійного віку. Ну, наприклад, мені 60. А я на пенсії вже, я пішла по вислузі на пенсію, тому що онучка родилася, пішла її нянчити. І уступила місце разом з тим молодим. Я би могла ще працювати. Думки краян щодо того, якої пенсії їм вистачить для нормального життя, різняться. Пенсія хоча б мала бути до 3 тисяч, тому що лікування дороге,
комунальні послуги дорогі. Три мінімально, ну до п'яти. І це що дійсно так не, вже не перебільшую, а реально. Щоб можна так скромно пожити, скромно. І комунальні послуги заплатити. Це не говориться вже про одяг. Якою буде мінімальна пенсія та зарплата, побачимо вже цієї осені, адже новий політичний сезон щойно розпочався. В Україні уперше за кілька місяців скоротилася середня зарплата. За минулий місяць вона знизилася на 0,3%. Із 7360 гривень до 7439. Однак у порівнянні з липнем минулого року зросла на 36,6%. Згідно із даними Держстату, заробітні плати знизилися у працівників у сфері водного транспорту, ріелторів. А найбільше вони впали в освіті, в охороні здоров'я, постраждали і працівники сфери авіаційного транспорту. Також, як це не парадоксально, зарплати знизилися і у фінансистів. У Міністерстві оборони пояснили, за якими критеріями військові можуть отримати 1000 гривень за безпосередню участь у бойових діях. Умови, за яких військові отримують винагороду, визначені наказом Міноборони від 10 лютого 2016-го. Так, безпосередньою участю у бойових діях вважається виконання військовою частиною бойових завдань під час ведення рейдових дій, відбиття штурмових дій противника в умовах безпосереднього взаємного вогневого контакту, виконання завдань ракетними військами та артилерією із вогневого ураження противника, ведення оперативної розвідки на території противника або в умовах безпосереднього зіткнення із противником. До слова, у 2017 році 43 військовослужбовці на добу отримують 1000 гривень за участь у бойових діях, тоді як минулого року таких бійців було 129. Мукачівська міська влада позивається проти ЗМІ. І знову повертаємося до скандальної теми. Керівник мукачівського підприємства, яке закупило нові автобуси, позивається проти поліції та сайтів «Панорама Мукачева» та «Цензорнет» нібито через наклеп. Позовній заяві, з якою керівник КП «Громадський транспорт Мукачева» звернувся до Мукачівського міськрайонного суду, йшлося про захист гідності, честі та ділової репутації. Йдеться про інцидент, про який повідомляла більшість засобів масової інформації щодо нібито непрозорої процедури закупівлі нових автобусів для Мукачева. Розвиток туристично-рекреаційної галузі, перспективи водозабезпечення та водовідведення в селах Рахівщини, охорона і збереження об'єктів культурної спадщини краю. Ці питання стали предметом обговорення виїзного засідання Координаційної ради із питань місцевого самоврядування, яка пройшла днями у Рахові. Детальніше про це розкаже моя колега Яна Шершун. На порядок денний було винесено питання, важливі для гірських глибинок краю, у тому числі для унікальної самобутньої Рахівщини, яку по праву називають найпопулярнішою туристично-рекреаційною родзинкою України. Зокрема, про стан і перспективи розвитку туристично-рекреаційної галузі в Рахівському районі. Добре, що Рахівський район є одним із перших цього року, де відбувається ремонт великої кількості будинків. Це суттєво покращить в першу чергу транспортну доступність і можливість туристів сюди приїжджати. Спостерігається і суттєве збільшення румунів, які відвідують цей район. За даними Державної прикордонної служби, румуни у нас це друга по кількості величина іноземців, які пересікають кордон з туристичною цілею. В частині розвитку туристично-рекреаційної галузі в Рахівському районі рекомендовано Департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА спільно з РДА сприяти розробці та встановленню знаку «Закарпатська область» при в'їзді в область на територію Рахівщини, наголосив директор Департаменту економіки Закарпатської ОДА і на розвитку залізничного сполучення. На території Рахівського району сьогодні є залізничне сполучення. Київ Рахів вже курсує, і це дуже добре. Він дійсно можливий напрямок сюди, але за проханням я би теж це просив включити до рекомендацій нашого сьогоднішнього засідання, аби ми обласної ради найближчим часом готувалися до групи залізниці щодо потяга Рахів-Одеса. Рахівський район і державні адміністрації забезпечити встановлення дорожніх туристичних знаків типу 5.53 до туристично-рекреаційних зон та об'єктів на території району міста Ливерпуль в рамках реалізації заходів програми розвитку туристу. І Карпатському біосферному заповіднику провести інвентаризацію наявних туристичних маршрутів та забезпечити їх маркування. Говорили на засіданні і про проблемні питання та перспективи водозабезпечення і водовідведення в сільських населених пунктах області. На сьогоднішній день у нас мережа постачання складається
вистачає коштів для фінансування відповідного напрямку. Частині водозабезпечення і водовідведення в сільських населених пунктах області рекомендовано органам виконавчої влади та місцевого самоврядування, об'єднаним територіальним громадам області забезпечити виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво зруйнованих паводками каналізаційних очисних споруд, а також будівництво та реконструкцію інших об'єктів водопостачання і водовідведення. Подання їх на конкурсний відбір проєктів або програм, що можуть фінансуватися з різних джерел, не заборонених законодавством України. Наголосили на засіданні також на необхідності забезпечення проведення реконструкції і відновлення роботи каналізаційних мереж та очисних споруд для зниження шкідливого впливу на екологію зворотних вод господарсько-побутової каналізації. На Виноградівщині через африканську чуму померло вже 800 свиней. Менше тижня тому в районі зафіксували перший спалах АЧС серед свійських тварин. На фермі у селищі Вилок загинуло 10 свиней, після чого тут ввели карантин та провели запобіжні заходи. Більше про епідемію АЧС у Виноградівському районі розкаже моя колега. Кілька днів тому у селищі Вилок, що на Виноградівщині, зафіксували загибель 10 свиней, що належали ТОВ АПК «Тиса Захід». Згідно із лабораторними дослідженнями, у трупів цих тварин виявлено ДНК вірус африканської чуми свиней. Варто зауважити, це перший зафіксований випадок АЧС на Виноградівщині. Наразі на підприємстві вели карантин. Оперативна група у складі працівників ветеринарної служби та спеціалістів Держпродспоживслужби виїхала на місце. Забрані проби відправили у Львівську лабораторію, і там підозри підтвердилися. Фахівці виявили спалах африканської чуми, перший зафіксований у Виноградівському районі на свиногосподарстві. Нашими спеціалістами відібрані проби і відправлені в регіональну Львівську лабораторію ветмедицини, де зразу на слідуючий день нам було відправлено електронку підтвердження ДНК вірусу африканської чуми свиней. Зразу після першого підтвердження було зібрано позачергове засідання Державної надзвичайної протипестичної комісії при Виноградівській РДА та розроблено план заходів по недопущенню, по ліквідації самого вогнища та недопущенню розповсюдження. Всього на свиногосподарстві у Вилку знищили 800 голів тварин і провели їх захоронення. Біля самих меж на території господарства, там ззаді явник така територія, там вириті дві великі ями. І на сьогоднішній день трупи скидаються туди, спалюються і рештки обробляються хлорним вантом, і рештки зариваються в землю на глибину не менше 2 метрів. Селище Вилок наразі у зоні спостереження. У радіусі 3 кілометрів від ферми все поголів'я свиней потрібно знищити. Інакше поширенню АЧС зарадити поки не можна. Методи лікування і профілактики цього захворювання ще не розроблені. Тим часом більшість опитаних місцевих, що проживають поруч із свинофермою, впевнено стверджують, що свиней дома не тримають. Ні, не маємо свиней, ні. Вірус африканської чуми поширюється дуже швидко. Смертність від захворювання у тварин складає 90%. Фахівці Держпродспоживслужби закликають усіх при підозрах на АЧС та загибелі свиней негайно звертатися в районне управління, аби попередити поширення епідемії. Угорщина попереджає українців про додаткові перевірки на кордоні через африканську чуму свиней. Тому слід очікувати, що черги на кордоні збільшаться. У Генконсульстві з посиланням на Національну податкову і митну службу Угорщини та експертів Управління з питань безпеки харчових продуктів повідомляють, що відтепер суворо перевірятиметься кожна людина та автомобіль, які перетинатимуть кордон із країною-сусідкою. Ці заходи спрямовані на те, аби запобігти розповсюдженню африканської чуми свиней в Угорщині. За кордон із затримкою. Величезні черги утворилися на КПП краю протягом вихідних. Як розповідають водії, черги сягали кількох кілометрів. Яка цьому причина та яка ситуація на кордонах сьогодні – далі у сюжеті. На закарпатських КПП протягом вихідних спостерігалися великі черги на кордонах із країнами Європейського Союзу. Люди по кілька годин були вимушені стояти у довжелезних заторах. І така ситуація спостерігалася чи не на всіх КПП краю. Протягом суботи-неділі до Словаччини чи Угорщини потрапити через міжнародні пункти пропуску було практично неможливо. Користувачі соцмережі Facebook опублікували фото довжелезних черг із автомобілів, що сягали кількох кілометрів від кордону. За офіційними даними, протягом вихідних у пунктах пропуску лише Чопського прикордонного загону оформили близько 45 тисяч осіб і понад 11 тисяч транспортних засобів. Аби перетнути кордон, люди чекали по декілька годин. За словами водіїв, така ж ситуація була і на КПП «Вилок».
Навіть посади невеликі, не знаю, і в одну сторону, і в другу. Тут великі черги. Навіть тут великі черги. На угорській стороні немає дуже великої черги, бо якщо збираються більше машин, відкривають більше полос, і машини їдуть без перепин, не задержують, не затримуються надовго, а тут так. Буває, видите, сьогодні менше, буває, що більше. Сьогодні ж довжелезних заторів, зокрема на КПП «Вилок», вже практично нема, а українські прикордонники зі своєю роботою впоратися встигають, каже начальник відділу прикордонної служби «Вилок». Що стосується черг, значить, вони на даний час відсутні, значить, накопичення транспортних засобів не відбувалось. Значить, на даний час, можете спостерігати, тут буквально декілька машин знаходиться, персонал, які знаходяться в пункті пропуску, його достатньо для того, щоб здійснювати прикордонний контроль і забезпечити, значить, своєчасний і якісний рух пасажирів. Чергу автомобілів протягом вихідних прикордонники пояснюють бумом перед початком навчального року та розпалом туристичного сезону. Є багато, значить, громадян, які або навчаються в Угорщині, або так само з Угорщини приїжджають в Україну, тому, можливо, там на, скажімо так, п'ятниця або неділя, коли безпосередньо після, значить, робочого тижня вони переміщаються, то, скажімо так, кількість транспортних засобів та пасажирів може зростати. Самі ж водії припускають, що виною чергам безвіз, а відтак і більша кількість охочих перетнути кордон, а також пересічники. Дуже багато машин, що на транзиті їдуть, мішають їхати. Просто вони створюють черги дуже великі. За чергами на кордонах сьогодні можна простежити і в режимі онлайн на сайті Державної прикордонної служби завдяки веб-камерам. Щоправда, онлайн-спостереження ведеться не за всіма КПП краю. На Закарпатті буде обмежено рух через українсько-румунський кордон на КПП «Солотвино». Проводитиметься ремонт мосту через річку Тиса. Як повідомили прикордонники Румунії, триватиме відновлення із 11 вересня 2017 року до 30 листопада 2017 із 22 до 5 ранку. У зв'язку із цим пропуск транспортних засобів та пішоходів в пункт пропуску «Солотвино-Сігітор-Мармацієй» буде обмежено. Держприкордонна служба України звертається до громадян із проханням врахувати цю інформацію перед плануванням маршруту закордонних поїздок та можливістю обрати інші пункти пропуску. Будівництво спортивно-реабілітаційного центру для людей з інвалідністю та учасників АТО начебто вже має якийсь початок. Щоправда, чекати прийдеться ще довго, адже із 36 мільйонів гривень, які потрібні на зведення комплексу, цього року виділили тільки 1 мільйон із Державного фонду регіонального розвитку. А от що саме вдасться зробити на таку суму, дізнавалися мої колеги. Перше цього року на будівельному майданчику майбутнього спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО кипить робота. Будівельники підрядної фірми, яка займається будівництвом об'єкту, встановлюють стінові панелі. Розпочати будівництво вдалося завдяки виділенню 1 мільйона гривень з Державного фонду регіонального розвитку. На сьогоднішній день ми ведемо монтаж стінових панелей. Цих коштів, які є, скажімо, нам вистачить, щоб змонтувати одну стіну і другу стіну панелей, але їх не вистачить навіть для того, щоб повністю змонтувати, тому що треба залишити якийсь певний процент коштів для того, щоб провести консервацію. Представники підрядної фірми, яка займається будівництвом, кажуть, для того, аби повністю завершити монтаж стін, об'єкта виділених коштів замало. Потрібно щонайменше 3 мільйони гривень. Тільки в такому разі будівля матиме зовнішні стіни, а також відповідну консервацію на зиму, яка дасть змогу не пошкодити вже встановлені стінові панелі від морозу та дощу. Наразі ж виділених коштів достатньо тільки для двох зовнішніх стін. На сьогоднішній день нами закуплено панелі на ці дві стіни, і вони будуть змонтовані. Для того, щоб, скажімо, ця стройка мала якийсь, скажімо, циклічність, періодичність, то на сьогоднішній день можливо би було, щоб, я так вважаю, закрити контур до зими. Тобто треба змонтувати повністю всі панелі і закрити вікнами, вітражами, щоб контур був закритий. Однак сподіватись на додаткові кошти, принаймні ще цього року, ідейний натхненник майбутнього спортивного комплексу, керівник обласного осередку Федерації спорту інвалідів, не хоче. Каже, впродовж останніх років, куди б не звертався, завжди отримує тільки обіцянки. Важка ситуація із грантовими проектами, де організатори будівництва поки що не можуть знайти собі за кордоном партнерів по співфінансуванню, як цього потребує законодавство ЄС. Ми їздили Кошиці, ми їздили Дьогд в Венгрію,
в Угорщину ми їздили, щоб шукати на гранти. 1 мільйон євро там передбачено. Но, на жаль, обіцяли і румунами, їздили, я їздив особисто в Барамари, в Румунію, щоб ми подали на цей грант. Там передбачено 1 мільйон євро. Я посчитав, і щоб ми вдало бо знайти там і зрозуміти, що там співфінансування. І ця сторона, і наша. Тож наразі будівництво перейшло в активну фазу. Однак ненадовго. Будівельники кажуть, робота закінчиться впродовж 2 тижнів. Надалі ж відновити їх зможуть, як тільки поступить черговий транш необхідного фінансування. В Ужгороді представники патрульної поліції зустрілися із журналістами, аби розповісти про хід всеукраїнської акції «Увага! Діти на дорозі» та відпрацювання плану «Мігрант». Останній стосується випадків виявлення осіб, які нелегально перебувають на території України та намагаються незаконно перетнути державний кордон із країнами ЄС. Були на прес-конференції мої колеги, тому далі більше. Напередодні 1 вересня, а точніше з 20 серпня, інспектори патрульної поліції долучились до всеукраїнської акції «Увага! Діти на дорозі». Впродовж останніх 2 тижнів поліцейські проводять профілактичну роботу серед школярів на предмет вивчення навиків безпеки дорожнього руху та поводження дітей на дорозі. У першу чергу було звернуто увагу на 1 вересня, на перший дзвоник. Практично у всіх школах міста Ужгорода і Мукачева були задіяні працівники патрульної поліції щодо проведення першого уроку, а також забезпечення безпеки дорожнього руху під час прибуття до школи, організація дорожнього руху біля території шкіл. До навчального року працівниками патрульної поліції було проведено обстеження вулично-шляхової мережі до під'їздів, до шкіл і навчальних закладів. По виявленим доникам видано 3 вимоги і приписи, а також направлено 3 інформації в органи місцевої влади щодо забезпечення безпеки дорожнього руху та навчальних закладів. Паралельно з цим патрульні поліцейські проводять відпрацювання так званого плану «Мігрант». Його суть полягає в першу чергу у виявленні на підвідомчій території осіб, які нелегально перебувають на території країни та намагаються незаконно перетнути державний кордон. Увага поліції була спрямована на виявлення осіб, які порушують міграційне законодавство. Тобто вони, хто такі мігранти? Да? Це люди, які намагаються або транзитом через територію України потрапити наразі в Закарпатті, да? 4 кордони, як ми знаємо, є. Тобто дуже більш таке, скажімо, вразлива територія. Тобто намагаються потрапити через ці 4 кордони до країн Євросоюзу, або люди, які нелегально прибули до України, або люди, які прибули, наприклад, до України як туристи, да? Але десь, скажімо, влаштувались на роботу, наприклад, не маючи відповідних дозволів. Як розповідає керівництво патрульної поліції, план «Мігранти» вже приніс суттєвий результат. Зокрема, минулого місяця, проводячи патрулювання поліцейськими, було виявлено 7 нелегальних мігрантів, які мали намір незаконно перетнути державний кордон. А саме 4 осіб на узбіччі траси Київ-Чоп та ще 3 в автомобілі, який порушив правила дорожнього руху. Вони, деякі з них володіли англійською мовою. Спілкувавшись, було встановлено, що ці громадяни прибули нелегально, вони прибули як туристи, легально прибули до міста Одеса. Далі їх зустріли громадяни України, взяли з них певні кошти і перенаправили до міста Київ. З міста Київ їх перенаправили на Закарпаття вже автомобільним транспортом. І після того, виходить, як першу групу ми затримали, другу групу вони просто ці люди, наші, скажімо, співвітчизники, вони цих індусів просто вигнали, там, да, висадили їх на дорозі і сказали, йдіть куди хочете. Всіх виявлених іноземців патрульні передали міграційній службі. Що ж стосується можливих організаторів незаконної переправи через державний кордон, то їм загрожує кримінальне покарання за статтею 322 Кримінального кодексу, а саме організація та незаконне перенаправлення осіб через державний кордон України, або ж керівництво такими діями. Також в рамках плану «Мігрант» патрульними поліцейськими було вже складено 134 адміністративні протоколи на водіїв-іноземців щодо порушень правил дорожнього руху. Голова Міжгірської РДА Василь Худенець звільнився із посади. Президент України Петро Порошенко підписав розпорядження номер 168 2017 року, датоване 1 вересня. На цій посаді Василь Худенець пропрацював 2 роки. До того був сільським головою села Колочава.
На Берегівщині тести з української мови не склали 63% абітурієнтів, на Виноградівщині – 34%. Такі підсумки ЗНО 2017 інформує координатор громадського спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням у Закарпатській області «Опора». У цих районах є школи, де 100% випускників не склали певні іспити. В Виноградівському районі 34% абітурієнтів не склали саме іспит з української мови та літератури, а є села, де поріг ЗНО з цього предмету не подолали 100%. Вже більше року в Мукачеві працює художня школа, де ромські діти розкривають свої таланти. Вони охоче вчаться малювати. До того ж, таким чином у малечі розвивається уява та інтелектуальне мислення. Із обдарованою молоддю спілкувався мій колега Євгеній Пасічник. Тож про те, що переважно надихає діток на творчість, далі у сюжеті. В цьому невеликому класі розкривають свої мистецькі здібності діти ромської національності. Не дивлячись на юний вік і не надто великий досвід, вони вже вміють гарно малювати, стверджують викладачі. В дальнішому я хотів би, щоб вони могли рости і мали спеціальність, щоб прожили з нього. Вільні уроки я даю. Ну, у нас є спеціальні уроки рисунок, живопис і композиція. У нас є як у художній школі. Їхній викладач каже, головне для нього – це, щоб діти розкрили свої здібності. А він їм обов'язково в цьому допомагає. В майбутньому в них бачить талановитих людей. Самим дітям також малювання дуже до вподоби. Я дуже люблю малювати, мені тут дуже цікаво. Зараз я малюю гарне життя, спокійне життя у Будапешті, красивий пейзаж. Назва цієї картини – циганин залишив свою гітару. В майбутньому я хочу стати відомим художником, мені дуже подобається цим займатися. Юні художники стверджують, на папері мають можливість продемонструвати свою багату уяву. Нам подобається сюди приходити, ми любимо малювати, у нас гарні викладачі. Нам подобається тут, бо ми тут вчимося, відвідую заняття вже впродовж року. Нас тут підтримують, мені дуже приємно тут займатися. Хист до малювання в них не зникатиме найближчим часом, впевнені юні художники. В майбутньому планують взяти участь у декількох виставках, зокрема і за межами Закарпаття. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся із анонсу. Борги за електроенергію, погроза водоканалу, опалювальний сезон, пора готуватись. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До нових зустрічей!